своєї мрії, світ навколо змінюй, ти не спинним кроком аж до мети. Співи, веселощі та різноманітні смаколики. Так дніпряни святкували Масляну. Від страв очі розбігаються. Здається, наїстися можна до схочу на весь Великий піст. Дуже вкусне. Такі вдома не зробиш? Ні, у мене шоколад, у мене там другої була. Млинцями не просто смакували, а ще й встановлювали гастрономічні рекорди. Ми намагаємося встановити рекорд України по максимальному кількості блинів. Справа зроблена, рекорд є. На сьогоднішній момент зафіксований рекорд, як найбільше кількість блинів, випечених одновременно на 18 сковородках, 4 поварами, і це кількість 721 блин. На Масляну можна було не тільки скуштувати млинці, а й взяти участь у майстер-класах, сфотографуватися у фотозонах, подивитися виступи творчих колективів. Дніпряни кажуть, Масляну святкують від душі. Блини дуже вкусні, настроєння прекрасне, музика. Нам все подобається. Праздник супер, клас, все отлично, все весело. Весело та смачно. У цьому родзинка Масляної. Для когось початок Великого посту, а для когось кінець зими. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».